Je tu ďalší diel série Ukrajinské s jedlom. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o jedle. Ми їмо фрукти, а вони не їдять фрукти. My jeme ovocie a oni nejedia ovocie. Це цибуля. Ти їси цибулю? Це дуже смачний бутерброд. Тото є вельми хутний сендвіч. Смачний бутерброд, смачна капуста, смачне сало, смачні овочі. Хутний сендвіч, хутна капуста, хутна сланина, хутна зеленина. Скільки коштує ця картопля? Колко стоять тіто зем'яки? Скільки коштують ці апельсини? Колко стоять тіто помаранче? Я їм бутерброд на сніданок. Їм сендвіч на ранейки. Що вона їсть на вечерю? Що є вона на вечерю? Свіжі апельсини і свіжа капуста. Черстве помаранче. Свіжі апельсини А черства капуста. і свіжа капуста. Колко стоять тіто банани? Скільки коштують ці банани? Він не п'є чай на вечерю. Он не п'є чай на вечерю. Він не п'є чай на вечерю. Тато, зеленина не стоїть вела. Ці овочі коштують не дорого. Або може, ці овочі не коштують дорого.